Пане Зайдене, скажіть, а чисто теоретично використання атакамсів з касетною основою проти аеродрому Саки, наприклад, у Криму, де дислокується один з полків, це було б ефективний спосіб знищення їхнього авіапарку і систем допоміжних? Залежить, як вони, якщо вони стоять не відкриті, то і не досить близько один до одного, то так. Якщо вони стоять в ангарах, не знаємо, чи якщо в них є можливість частково скрити їх в бомбосховище для літаків, я не знаю, чи є там такі. Окей, це немає. Я можу навіть так вибередити вас. В принципі, Радянський Союз не мав за практику будувати будь-які прикриття. У них всі літаки завжди стояли відкритими, тому що вони ніколи не думали, що їм потрібно буде на своїй території з кимось там битись. Тому от так, в Україні і в Росії максимум, що це ров, як це ви. Пагорби так навколо, все згори нічим не прикриття. Ну, якщо так, якщо є достатньо знарядів перекрити такий площу досить велику, то так, але я не знаю, чи правильно було б використовувати, наприклад, такі краще знищувати артилерію в тому плані. А бити літаки більш можливо, якщо є дешевше і точне озброєння. Якщо ні, ну ні, то ні. Тобто, скажімо так, найголовніше буде, коли розвідка точно буде знати, що максимальна кількість літаків знаходиться там. І максимальна кількість пілотів знаходиться не поруч з ними, щоб вони не встигли вилітати. І тоді, ви ще спитаєте, якщо їх ППО можна погасити, і електронне також, і ось тоді ви зможете їх вдарити, і буде так, я думаю, досить ефективно. Якщо не повне знищення, то точно зі стану буде потрібно їх ремонтувати, поки вони їх будуть ремонтувати, не знаю. І так чи інакше, дислокуватися на тої території вже більше буде неможливо. Стосовно Абрамсів, перша партія вже в Україні, невідомо яка кількість, але це підтверджує президент Зеленський, і не тільки, загалом Штати 31 штуку для початку повинні були передати. Проте, я, на жаль, не згадаю, хто з ваших колег-військових експертів, але у розмові зі мною акцентували на тому, що у цій війні важка артилерія і така як Абрамси, вона суттєвого впливу не має. В силу того, що ворог щільно заміновує поля, тому там не артилерію треба, а не важкою бронетехнікою, а малими групами проходити, розміновувати спочатку. А 31 Абрамс, він теж на ситуацію на окремій ділянці теж не вплине. Ну, тому що і Абрамс теж можна підбити, і вони теж, на жаль, але дуже добре горять. Ну, нібито так. Окей, так. Але є якась але, я так розумію, так? З вашого? Ні, я не знаю, по-перше, 31, що там у нас, батальйон танковий. Так. Окей, танковий батальйон. В танковий батальйон це можливо на якомусь етапі це досить непогана можливість маневрувати на глибину дивізійного наступу, тобто на 5-10 кілометрів. В цій війні це дуже багато. До Токмаку залишилось 20. Окей, тобто, як я можу, можливо, погоди, не знаю, ні, мені здається, що це дуже таке якесь дуже вузьке розуміння через те, що є мінування, не використовуємо танки. Трохи таке по-радянськи, нагадую, як ви знаєте, в Афгані. Якщо б'ють по гвинтокрилам, гвинтокрили не використовуємо. І вони дійсно їх перестали використовувати. Тільки в тилу. Чи прикриття, там, Кобрикс, як вони там називаються? К-2? Так, К-2. Окей, бо. І американці
І західна система говорить про інше. Якщо тебе збивають, ну і збивають. Окей, зрозуміло, то знайди такий шлях, щоб тебе менше збивали. Окей. І тому, якщо в тебе поля заміновані, знайди шлях, як розміновувати. Тобто не треба всі розміновувати, тобі треба прийти в одному, можливому, досить навіть не зовсім широкому місці. Окей, для того, щоб перейти плацдарм, якщо знов стає задача в тому, окей, щоб ви відкрили плацдарм і потім той плацдарм розвивали. А, можливо, дійсно, в сьогоднішній системі, через те, що в них було настільки часу, і вони замінували їх, не знаю, я звикли до мінних полів. 50-100 окей, метрів в нас по-іншому неможливо. Нема більше. Ні, я такий в нас, який ми будували на кілометр-дві, на кілометр-200 на голландських висотах. От якщо вони побудували щось таке на кілометр-200, то ви знаєте так, тут вам потрібно не 31 Абрамс, тут вам потрібно, напевно, скільки сірійці планували. Дивізія, яка пробуває в двох напрямках. Окей. Тобто це танкова дивізія разом з артилерією. На жаль, в ЗСУ таких такого розміру підрозділа специфічного для цього, я думаю, що нема. І тому так, тому ми бачимо таке дуже повільне, в лапках повільне. Просування. Тобто, як ви розумієте, неоднозначна відповідь, але останнє, що скажу, так, це Абрамс A1, то це не той, це не остання розробка. Окей. Якщо б передали, зрозуміло, останню розробку, то ви б могли б в танкових дуелях знищувати всі інші російські танки. Але, на жаль, мені важливо дуже, я розмовляв з хлопцями, з танкістами з нашими, окей. Вони мені сказали таку річ, якщо передадуть їх з можливістю діяти вночі, тобто з термічними тоді вони бачать в тому серйозну перевагу, знов не стратегічну, якомусь специфічному місці на фронті. У нас залишається небагато часу, не можу не спитати, тому що тут якраз таки можливо і приклад Ізраїлю може бути застосований в теорії. Спільне виробництво систем протиповітряної оборони між Україною та Сполученими Штатами. От на прикладі спільних підприємств ізраїльсько-американських, це співпраця на який період часу? Ну і потенційні перші системи, вони ж не через рік можуть з'явитись. Це питання десятиліть, чи роз'ясніть тут? Ні, я думаю, що ні. Це не питання десятиліть. Дійсно, можливо, залежить від того, хто буде будувати. Окей, в Україні, наскільки мені відомо, є досить непогана інфраструктура. Окей, для будування такої зброї. І тому, якщо вам повністю передають технології, тобто ви ж не є декілька шарів, декілька рівнів. Окей. По-перше, якщо треба зараз, візьміть ту технологію, яка існує, окей, що найшвидше, окей, інтегруйте її в те, що ви можете робити, окей, тобто, і випускайте серійно. Це перше. В стратегічному плані, ви спитаєте, коли закінчується, ніколи не закінчується. Окей. Я не бачу, що українське суспільство обирає когось, хто переходить на сторону, не знаю, Китаю. Окей. То, напевно, ні. Тому вона ніколи не закінчується, а співпраця ця, вона дуже ефективна. Так. Окей. Спочатку, так, вона більше передача технологій українським інженерам, але згодом це і українські інженери, які, і серед них я точно думаю, що і серед молоді буде немало таких талановитих людей, які так знайдуть і зроблять нові патенти і так далі. Це вся ця система. Окей, коли навіть ви ще не член НАТО, але маєте те, що називається, можливість користуватися технологіями, бути на ринку, супер. Окей, Ізраїль існує так вже 40 років.